Я вас вітаю на YouTube-каналі кіберспортивної платформи eSports Battle. І сьогодні у мене в гостях гравець CS2 команди Game Insight Віталій Шлепер. Привіт, Віталій. Вітаю. Віталій Шлепер Граб. 21 рік, місто Київ, дисципліна CS2, улюблена команда Монте, досвід гри 7 років, рекорд Ело 3500. Грав щитом, але програв. Як у тебе справи? У мене все добре. Що сьогодні робив перед інтерв'ю? Сьогодні, грав турнір за свою команду. Не дуже вдало зіграли, але що є. Головне розвиватися. Да. Розкажи нам, будь ласка, про твій досвід гри у Counter-Strike. Коли починав, з чого це починалося? Почав грати я в CS Source. Грав на різних пабліках, коли з'явився перший ноутбук. У нас з братом ми ділили час на двох порівну, прям хвилина до хвилини ми намагались поділити час. І я тренувався, мені сподобалася ця гра. Потім з часом ми вже почали грати в Counter-Strike Go. І в принципі, в CSGO я теж грав пабліки, там різні баніхоп сервера або сюрфи. Для моменту якийсь розвиток, щоб був. А як брат у тебе не віджимав комп? Він прям тобі давав стільки ж часу, скільки сам грав? Ми намагались ділити це порівну, і батьки контролювали це. Тобто батьки контролювали. Можливо, при його бажанні він би тобі там давав 5 хвилин, а інший час грав би він. Я думаю, що так і було при його бажанні. Насправді, у нас виходило ділити время на двох. От ти казав, що ти там грав в пабліки. Все це починалось просто з гри з ботами там на якихось мапах? Чи одразу ти саме в Global Offensive вже там дезматч там якийсь чи рейтинг? Все почалося, мені брат не давав грати змагальний режим, тому що він не хотів, щоб я звання там якось щоб рейтинг якось споплюжив. Щоб не споплюжив йому рейтинг. Я спочатку грав з ботами, а потім уже я вивчав карти, Dust 2, Mirage, самі дефолтні карти, і я грав тільки на цих картах, і потім з часом просто кеш мені дуже, дуже сильно подобався. І я ці карти грав прям кожного дня. І от коли наступив той момент, коли саме брат зрозумів, що ти граєш краще за нього? Коли ми спочатку грали на одному аккаунті, потім я вже зробив собі свій аккаунт, і там уже по рейтингу було видно, що я граю краще, ніж він. Який у тебе був рейтинг на той час? Яке звання? Звання, я не пам'ятаю, якщо чесно, на той час, яке в мене було звання, але глобала я отримав швидше за нього. Але все ж таки він до глобала також дійшов? Та й зараз часом. В нього теж зараз уровень на Faceit, в нього теж 10-й уровень, але він грає гірше за мене. Коли ти почав вперше грати рейтинг вже саме от у CSGO? Точно не пам'ятаю, коли я грав саме на рейтинг, але воно просто з часом я грав змагальний режим, на звання, тобто я прям намагався виграти кожну гру, дійшов до глобала, і потім, коли вже дійшов до глобала, наче якась планка, якийсь рівень, потрібно підвищувати його, і тоді я вже почав грати Faceit. Я якось спочатку балансував, я грав змагальний режим, Faceit, а потім повністю перейшов на Faceit і вже там на Elo почав грати. Просто це завжди цікаво, коли ти знаєш, от протягом твого розвитку професійного, коли гравець розуміє, що ось я там якоїсь планки досяг, і зараз я можу вже там переходити на інший режим. Можеш, будь ласка, розказати взагалі, от в чому різниця між рейтингом в CS і Faceit? Чому от професійні гравці саме віддають перевагу Faceit? В першу чергу, на той час це були сервера. Вони дуже сильно відрізнялись. 64-й тікрейт, 128-й тікрейт. Всі надавали перевагу 128-му тікрейту, грали на Faceit. І на Faceit було менше читерів. Античіт фейсітовський теж був. І саме з-за цього всі намагались
більше грати на фейсі, я Мгм. вважаю. Чому Valve не може зробити саме в своєму клієнті гри нормальний античіт, щоб гравці не переходили на інші платформи, не грали там? Я не розумію. Навіть з виходом CS2 зараз в прем'єр-режимі ну, прям дуже багато читерів. Ну, не хочеться навіть заходити в цей режим грати. Просто заходиш в режим, там якийсь проти тебе грає з револьвером, просто пригає на баніхопі, крутиться через стіни, просто 5 голів дає. І, ну, який сенс грати в цьому режимі? Ну, на фесті такого нема, таких гравців, там, якщо банять На досить фесті швидко. є читери, але їх набагато менше, і все ж таки їх банять. А от саме в прем'єр-режимі, ну я не знаю, там ще чи є які бани, чи немає. Було у тебе колись бажання от спробувати, ну, от як це взагалі з волхаком грати? Да, я грав з Волхаком, це було, коли я грав ще в Source. І в мене був баніхоп. Ну, це вже було, я грав в Source, але я вже знав, що таке CSGO. Тобто я грав в CSGO і по приколу чисто заходив в Source, там на якихось пабліках, ну, чисто порофлить, поіграти з Волхаком, там, з баніхопом. Я просто наскільки пам'ятаю, коли я там грав в 1.6, ти там заходиш як на якийсь загальний сервак, ну і грати там без волхаку було неможливо, тому що всі грали з ним, і ну ти просто був як нуб, коли ти бігав, там намагався чесно грати. Ну да, протягом розвитку Counter-Strike, я думаю, що таких ситуацій було все менше і менше. Як ти взагалі потрапив на eSports Battle, от коли зрозумів, що ти хочеш грати ще більш професійно, ніж ти грав до цього? Ну, все це було через знайомства. Тобто я знав одного гравця, в нього нік Джот, і він саме створив цю команду Night Raid, наскільки я пам'ятаю, що це саме він придумав цю назву. Я відразу, він запропонував мені зіграти заміною в його команді. Я вже не пам'ятаю прям точний склад команди, самий перший Night Raid. Це ще коли ми в кіберзоні грали. І я декілька разів грав заміною, і таким чином мене запросили потім уже подальшому в команду. Угу. Тобто твоєю першою командою на eSports Battle були саме Night Raid? Так. Угу. А як ти потрапив до Game Inside? Ну, в Game Insight я потрапив буквально недавно, це десь було місяць тому, коли був шафл. Ліга намагається збалансувати команди по силам. Game Insight просіли по вінрейту, і таким чином я якось повинен підняти вінрейт команди Game Insight. У нас зараз це не виходить, але я думаю, що з часом у нас все вийде. Якусь командну роботу ви проводите, там, знаєш, допустимо, там сьогодні програли. Щось відбувається Типу, там у вас в аналітика колективі? якась, да. робота Там, над чому, помилками. чому так відбулося? Там, десь це- стратегія не спрацювала, десь. Ну, типу, просто спіч. Тобто в TeamSpeak ми просто розмовляємо дивимось гру, Угу. передивлюємося стріми і дивимося, робимо якісь висновки, щоб в подальшому не було таких помилок, які ми допускали. Ну, тобто після гри у вас там є розбір реплеїв, там, демок. Оце... Ну, да. Да. Угу. Тобто ми просто дивимося наші стріми, як ми грали. Були у твоїй кар'єрі, у твоєму житті якийсь досвід гри з іншими командами, десь, можливо, на LAN-турнірах ти виступав? Ну, найперший мій LAN, це був з Монком, якраз з тим гравцем, з яким я зараз граю в команді Game Insight. А так, в принципі, я дуже багато ланів не грав. А в онлайні, можливо, якісь турніри були? Ну, в онлайні це були якісь мікси, тобто це не можна так назвати якимись прям повноцінними командами. Угу. І ми просто там реєструвалися на якісь турніри, там, щоб досвід був хоч якийсь в змагальних таких іграх. Був у тебе якийсь гравець чи команда, от, яку ти, коли слідкував активно за професійною сценою, там дуже полюбляв дивитися, чи, не знаю, реплеї дивився, щоб щось до себе взяти в гру? Ну, із демки команд, яких я дивився, це були команди Heroic, команди Фурія, коли вони були... Heroic ще з Кедіаном, да? Да, Heroic з Кедіаном, Фурія, там дуже багато корисних гранат можна було для себе впізнати. Heroic – це якісь типу тактики, різкі раунди.
А якийсь гравець, можливо, там, от який займає ту ж роль, яку ти виконуєш у грі, можливо, там. Ну, раніше я слідкував за демками такого гравця, як Біт. Мені подобалась його відігровка на позиції опорника. Угу. А от яку позицію ти займав спочатку, і до якої взагалі прийшов, чи змінював ти протягом своєї кар'єри позицію в Counter-Strike? В команді Night Raid мені прийшлось грати з АВП. І мене прям заставляли грати з АВП. Я не хотів брати цей ган. Я не знаю чому, але раніше мені не подобалось грати з АВП. Але з часом я, можна сказати, навчився, і зараз в мене, я думаю, непогано виходить. Угу. Як ти думаєш, взагалі, от яка найвідповідальніша роль у команді? У якої позиції? Чи кожен виконує свою функцію як от єдиний механізм? Ну, сама основна роль – це, мені здається, АВП. Від АВП дуже багато команд строять свою гру. АВП, ну, дуже багато спейса дає на мапі. Тобто, і АВП повинно вбивати. Тобто немає шансу промахнутися. Мгм. Тобто, якщо ти промахнувся, то, в принципі, нормальна команда, якщо ти проти неї граєш, то вони тебе просто задавлять і б'ють, типу. Яка взагалі от позиція найчастіше використовується як капітанська? От з якої позиції тобі найлегше колити в грі? Ну, я взагалі в грі дуже мало колю. Я пробував, але в мене не дуже виходить. І мені здається, що капітанська роль повинен займати гравець, який грає всередині мапи, тобто центр карти, можна сказати. Угу. Коли він бачить весь радар, коли він може скоригувати свою команду, куди краще вийти, на яку точку. А от якщо подивитися на вашу команду, у вас є такий яскравий капітан? Чи там кожен вносить якось. В команді Game Insight, я думаю, що саме кожен намагається вносити долю якогось свого капітанства. Угу. І саме перед раундом придумуються якісь раунди, що ми хочемо зробити. Можливо, щоб вам підвисити вінрейт, потрібно, знаєш, на когось одного все це збагрити. Типу, ти у нас тепер капітан, ти у нас будеш давати основні коли, і, можливо, іншим буде там легше грати після цього. Ні, мені здається, що команді легше, коли кожен щось вносить в роль капітанства. Угу. Намагається якось, наприклад, навіть на крайній точці, якщо стоїть гравець, то він може сказати якусь інфу там по стяжкам на карті, і таким чином можна домовитися і вийти на ту точку, там, де буде менше захисників. От ти до цього казав, що у тебе раніше була улюблена карта кеш. Зараз от CS2 взагалі як? В CS2 я навіть не можу виділити якусь улюблену карту. Мені, в принципі, подобаються майже всі карти, окрім Vertigo. От Vertigo мені не подобається, тому що з виходом CS2, коли я грав в команді Night Raid, ми не грали цю карту. І зараз, коли я перейшов в Game Insight, ми цю карту граємо практично кожного дня. І мені прям було складно. От перші карти було складно. Ну, вона тобі взагалі не подобається, тому що якось було незручно грати через те, що ти не часто на неї грав, чи через те, що там, знаєш, вона якась нелінійна, там десь можна впасти, там ще щось? Не то, що впасти. В першу чергу не подобаються звуки на цій карті, тому що вона двохповерхова, і з виходом CS2, якщо ти знаходишся знизу, а супротивник звук робить зверху, то приглушені якісь такі звуки, незрозуміло взагалі, де він знаходиться. Те ж саме, якщо ти знаходишся зверху, а він знизу. Окрім Counter-Strike, у тебе в житті є якісь вподобання, якісь, можливо, там заняття, котрими ти займаєшся після турнірів? Я намагаюсь частіше грати в футбол. Мені подобається прям футбол. Я мінімум там 2 рази в неділю граю в футбол. Але хотілося більше. Угу. Можливо, там в кіно ходиш, не знаю, театр в кіно, є. Так, кіно. Але в фільмах я взагалі не розбираюсь. Тобто я хожу в кіно просто кайфануть і все. Угу. Просто з друзями там час З провести. друзями, там попкорна поїсти. А за футболом слідкуєш, чи ти просто граєш там, знаєш? Я граю, намагаюсь слідкувати. Я в дитинстві дуже багато грав в футбол. Це були прям тренування.
змагання. Ми їздили на змагання, на чемпіонати області. Ми вигравали навіть кубки. Але потім була травма, і я забив прямо на футбол, на гру, і я перестав дивитися футбол теж. І от буквально з недавніх часів я намагаюся активніше слідкувати за футболом, дивитись практично кожну гру. Тобто, якщо ввечері у мене є вільний час, я просто заходжу на якісь футбольні матчі, дивлюсь, які є футбольні матчі, включаю та дивлюсь. Як взагалі батьки ставилися до твоєї любові до Counter-Strike? Чи були там з ними якісь суперечки щодо цього? Були у них там сумніви, що... Ну, насправді, якихось таких глобальних суперечок не було. Ну, тобто, це просто було хобі, я грав в комп'ютер. Ну, але були суперечки з приводу того, скільки часу я проводжу за комп'ютером. А те, в що я граю, ну, без різниці було. А зараз, ну, коли вони бачать, що ти займаєшся цим професійно, можливо, у них якось змінилося ще в кращу сторону відношення до цього? Ну, зараз так. Ну, тобто я можу грати скільки я захочу, вони розуміють, що мені це подобається, що я в цьому розвиваюсь, і вони ніяк ну, не заважають мені, чи можна так сказати. У тебе є якась ціль по життю, саме як професійний гравець, як тобі професійно розвиватися, чи якась мрія, можливо? Ну, такої якоїсь цілі немає, але якщо в мене вийде, то це буде дуже круто. Але я якось не прикладую до цього надзусилля якісь. То просто граю і отримую задоволення від гри. Це, я думаю, що основне. Головне, коли ти робиш якось не в напряг, а отримуєш за це задоволення. Дякую тобі, Віталій. Да, дякую. Це був другий гравець по дисципліні Counter-Strike. Інтерв'ю з першим гравцем ви можете подивитись ось тут. А на цей відос не забувайте ставити лайки та підписуватися на канал.